Якби вибори президента України відбулися просто зараз, то до другого туру увійшли б Юлія Тимошенко та Юрій Бойко. Такі результати останніх соцдосліджень Центру «Софія». Лідер «Батьківщини» набирає 15,5% голосів. За даними соціологів, створення єдиної опозиційної платформи «За життя» виводить у другий тур кандидата від Південного Сходу Юрія Бойка. За нього готові проголосувати 14% респондентів. Якби опозиційний блок і партія «За життя» висунули Юрія Бойка в якості єдиного кандидата, то беззаперечними фаворитами першого туру президентських виборів стали б Юлія Тимошенко і Юрій Бойко. У цьому випадку Юлія Тимошенко підтримали б 15,5% респондентів серед тих, хто голосуватиме, а Юрія Бойка – 14% рівно. Отже, обидва кандидати мали б рівні шанси вийти до другого туру. Інші потенційні кандидати отримали менше 10% підтримки кожному окремому випадку.